Доброго дня усім! З вами Іван Мацокін. Сьогодні я вам розповім, як можна довільно перемикати слайди презентації на онлайн-ресурсі Canva. Отже, давайте розпочинати. І паралельно з цим ми будемо створювати карту визначних міста Харкова. Отже, на титульному слайді давайте його підкоректуємо. Далі у ці кружечки ми вставимо фотографії визначних місць. А на наступних слайдах ми опишемо ці місця. Отже, ми закінчували заповнити нашу інтерактивну мапу. Зараз вона не дуже інтерактивна, але зараз ми переходимо безпосередньо до теми нашого відео. Як же все-таки зробити, щоб, якщо, наприклад, ти міг натиснути на фотографію Держпрому або на фотографію університету, то ти автоматично переходив на той слайд, який уособлює цю будівлю. Отже, ми переходимо до вкладки «Елементи», вибираємо фігуру, яку нам потрібна. Зараз нам потрібно коло. Колір кола абсолютно неважливий. Ми робимо так, щоб коло повністю закривало фотографію. І ось так ось. Далі ми натискаємо праву кнопку миші і вибираємо посилання. Натискаємо і вибираємо слайд, який нам потрібен. Отже, якщо це Держпром, то це четвертий слайд. Це в нас п'ятий слайд. І це третій. Отже, давайте запустимо нашу презентацію і подивимося, чи все в нас вийшло. Ну, як ми бачимо, абсолютно все вийшло. Але що ж робити з цими чорними кругляшками? Ми просто їх перефарбуємо у
без кольору. Зробимо їх прозорими. Ось прозоро. Зараз подивимося, чи все працює. Як ми бачимо, абсолютно все працює. І давайте ще зробимо так, щоб без таких довгих кліків з допомогою тієї ж самої схеми зробимо так, щоб можна було, так би мовити, повертатися з одного слайду одразу до головного. Для цього ми в елементах напишемо карта. Можна вибрати такий. І зараз ми робимо абсолютно те ж саме, тільки вибираємо не кругляшок, а прямокутник. Давайте з вами перевіримо. Абсолютно все працює. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і до побачення.